всі спроби терористичних бандформувань атакувати нас по всій лінії фронту наштовхнулося на високі професійні і ефективні дії Збройних сил України. Міністерство оборони на попередній прес-конференції повідомило про кількість знищених терористів під час агресивних атак на пости Збройних сил. За два дні, які передували вчорашньому дню, загальна кількість знищених терористів сягала 600 осіб. Лише за вчорашній день ліквідовано 8 систем, реактивних систем залпового вогню, град, в тому числі 4 з 6, які проводили обстріл Маріуполя. Більша частина бойовиків-терористів була знищена, що було підтверджено об'єктивними засобами розвідки. Вам всім відомо, що у зв'язку з подіями в Маріуполі я вчора підписав указ про оголошення Дня жалоби. Повертаючись до ефективності дій Збройних сил України, лише за вчорашній день було знищено 110 бойовиків. Більше 90, додатково 90 зізнали поранення. Було знищено декілька автівок з боєприпасами. Було знищено 7 одиниць бронетехніки. А коригувальник вогню, терорист-вбивця, який коригував, як точніше потрапити, щоб вогонь потрапив по житлових будинках, затриманий Службою безпеки України.